Ще 174 хворих лишень за минулу добу. Саме така статистика коронавірусної хвороби на Волині. Найбільше нових випадків зафіксували у місті Луцьку – 43. У Володимирі-Волинському районі – 29, а у Ківерцівському районі – 24. Одужали 143 пацієнта. Через ускладнення хвороби помер житель Ковельського району та міста Луцьк. Загалом станом на 9 жовтня в Україні зафіксували ще 5804 нових випадків зараження COVID-19. На щастя, майже 2500 за минулу добу одужали. Ну і нині в якому режимі доводиться працювати волинським медикам швидкої допомоги? Традиційно розпитаємо нашого постійного доповідача. З приводу цього це керівник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. З нами на прямому зв'язку, прямо з робочого місця, Володимир Шмаль. Доброго вечора. Доброго дня, пане Володимире. Доброго дня. Пане Володимире, я розумію, що ви теж працюєте нон-стоп, як і, напевно, журналісти, які можуть привітатися добрий вечір вранці. Але яка ситуація у вас із роботою і наскільки є ось цей антирекорд сьогодні відчутним? Ну, як ми бачимо, на протязі останніх двох тижнів цифра перестрибнула через 150 і на сьогодні вже 174 випадки. Але ми це пов'язуємо більше з тим, певне, що збільшується кількість обстежень на ПЛР-тестування. Через це більше виявляємо. А по самій роботі в нас таки залишається від 35 до 50 випадків звернень з приводу ковід по нашій службі. І хочу відмітити, що вже на початку цього тижня була проведена нарада начальником управління охорони здоров'я Людмилою Тимощук з керівниками комунальних підприємств, які відповідають за лікування стаціонарних хворих пацієнтів з ковід. І разом з нашою службою були відпрацьовані маршрути і погоджено порядок госпіталізації. І на сьогодні значно легше йде госпіталізація такої категорії хворих. А які саме корективи були внесені? Тобто, наскільки, можливо, навіть період госпіталізації зменшився в своєму часі? Що, можливо, пацієнти не будуть так довго чекати на госпіталізацію? Які корективи внесли найголовніше? Було внесено корективи – це збільшення ліжкомість у відповідних інфекційних відділеннях. І також збільшили кількість кисневих точок. Через це вже немає проблем при госпіталізації в інфекційну лікарню або інфекційний госпіталь Боголюби і навіть лікарні районного рівня. Пане Володимире, а який сьогодні район залишається фактично таким найпомаранчевішим серед усіх районів нашої області? Де найбільше хворих виявляєте? Так, певно, ми ще з тої зони не скоро вийдемо. Не скоро вийдемо, тому що люди все одно не дотримуються тих засобів перестороги. Все одно зараз йдуть весілля і так далі, зустрічі, святкування. І ніхто не зважає на те, що навіть в Європі вже йдуть до строгого контролю виконання тих за пересторог. Пане Володимире, я запитувала, де найбільше нині хворих, в якому регіоні нашої області? Як ви, наприклад, от аналізуєте ситуацію? Володимир-Волинськ, от бачу, цифри показує, чи не найбільші. Луцький район, а що ви скажете? По наших даних теж так само йде кількість більше звернень з приводу ковіду. Це по Луцьку, Володимир-Волинський, Ківерці, а потім періодично вискакують деякі райони, і то так сугубо групами. Десь хтось були разом на якомусь міроприємстві, і пішло перезараження всієї тієї групи людей, і потім через тиждень-другий вже пішов стрибок хворих з COVID-19. Ми постійно аналізуємо, і тепер наші бригади буквально на всі виклики виїжджають у засобах захисту. Дякую Володимиру Шмалю, здоров'я очільнику екстреної медичної допомоги усім медикам, які борються з COVID-19 саме на передовій.